Буковинцям допомагатиме регіональний представник омбудсмана. У Чернівцях представили координаторку взаємодії з громадськістю Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини Іриною Сопанко. Подробиці – далі. У Чернівцях відбулась конференція «Омбудсман. Рік на варті прав людини». За круглим столом представники виконавчої влади, керівники підприємств, правоохоронці та очільники організацій ознайомились із доповіддю омбудсмана за 2022 рік. Є оновлена структура омбудсмана – це інституція, яка має у своєму напрямку 9 важливих ключових напрямків діяльності. І серед них варто відмітити такий напрямок, як підтримка внутрішньопереміщених осіб. Також ми маємо сьогодні один із ключових напрямків – це підтримка військовослужбовців, їхніх родин. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, відтепер у кожній області з'являться координатори задля ефективнішої діяльності інституції. Представником омбудсмена на Буковині стала Ірина Ісопенко. Регіональне представництво – це є інституція, яка сьогодні підзвітна і підконтрольна Офісу омбудсмена України. І кожен регіональний представник, який працює на певній території – це права рука сьогодні уповноважена, яка здійснює контроль, парламентський контроль за дотриманням прав та свобод людини на відповідній території. До консультаційного центру може звернутися будь-хто щодо отримання чи порушення прав громадян України, розповідає Ірина Єсупенко. Одним із наших повноважень – це буде здійснення розгляду звернень громадян, куди до нас можуть звертатися як у письмовій, як в електронній формі, усне звернення. Оскільки прийом звернення громадян у нас відбувається щодня з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 16:00. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.